Коли я вийшла на ринг, я зрозуміла, що я спробувала, я переборола, я це зробила, але більше я не хочу. Тобто я зрозуміла, що я артист, я жінка і я не воїн. Воїни – це чоловіки. От хай вони показують свою силу, а ми, жінки, хай показуємо свою силу там, де ми можемо показати свою силу і слабкість і так далі. Ой, сила жінки, вона така безмежна і така багатогранна. Жінка може навіть силою свого погляду зробити такі речі. Просто, ну, я вважаю, що взагалі жінка – це не друга половина людства, а перша, тому що саме з жінки все починається, народження життя. І навіть наша планета Земля – це також, я вважаю, жінка. Тому сила жінки, вона дуже напряму зв'язана з космосом і з нашим Всесвітом, мені так здається, це моя думка. Ви знаєте, зараз настільки медицина і косметологія йде вперед, що зараз, якщо ви так вважаєте, на вашу думку, вам щось потрібно в собі змінити, то є для цього професіонали, косметологи, які можуть вколоти вам туди, куди вам треба. Але зараз мені подобається те, що тенденція вже йде до того, що не як раніше, що переколоти, бо я хочу бути схожа на ту чи другу людину. Зараз вже йде тенденція, щоб збереження з віком своїх якихось гарних рис обличчя, тому що жінки вже якось, ну, мабуть, наїлися цього всього, якихось картинок там, візуальних гарних ляльок, і просто хочуть підтримувати свою красу природню, жіночу, тому що немає негарних жінок. Просто з часом наша шкіра перестає виробляти колаген і з'являються мімічні зморшки, тому зараз в цьому дуже допомагають косметологи. Це насправді токсини, але вони вводяться в такій кількості, вони ніяк не можуть бути смертельно небезпечними. Тобто це іноді, мені здається, з'їсти кусок ковбаси якоїсь не тої, набагато смертельніше. Токсичної ковбаси. Які токсичніше, ніж вколоти собі ботокс. Чула в одній рекламі, кажуть, у кожного з нас була своя шаурма. Приблизно так. Ще такий міф, мовляв, після того, як ви використаєте так звані ін'єкції молодості, ваша шкіра буде виглядати після них ще старішою і ще гірше, ніж була до того. Ну, також не можу погодитися з цим, тому що, ну, в першу чергу треба завжди перевіряти сертифікати якості, чим вам вколюють, і довіряти лікарю, до якого ви звертаєтесь, перевіряти його сертифікати підвищення кваліфікації, тобто знати про вашого лікаря все. Тобто це як не тільки стосується косметології, це потрібно знати і про майстра манікюру, педикюру, тому що дуже багато хвороб передається від просто походу на манікюр, так, або стоматолог. Тобто ці всі лікарі, вони повинні бути один. Один у вас повинен бути лікар, майстер, перукар. Тобто це все так індивідуально і потрібно за цим дійсно слідкувати, тому що це ваше здоров'я, ваше лице. А на рахунок того, що ви вкололи і ви постарішили, ну такого не буває. Ви знаєте, насправді перманентний макіяж так зароджувався жорстко. Його починали робити ще ті майстри, які роблять татуїровки, і, на жаль, тоді не було таких навчань і технік, і це тільки зароджувалось тоді ще 20 років тому. І вони робили тими гулками і тими пігментами, якими робили і саме татуїровки. І вводили на ту глибину залягання пігмент, де лежала та татуїровка, тому це все виглядало зеленим, синім, сірим. Ну це як наколка Вася, да, на руці, тільки на бровах, да, було? Так, так. Зараз, що зараз? Чи треба боятися перманентного макіяжу зараз? Зараз треба всього боятися.
заспокоїла Юліана Купцова. Критичне мислення, перш за все, так? Дійсно, треба боятися всього, тому що зараз пішла така тенденція, ну, зараз, по-перше, дуже доступно. Все можна в інтернеті відкрити YouTube і подивитися, як робити татуаж собі. І сам, так, в мене був такий випадок, що ну, моя компанія займається продажем пігментів для перманентного макіяжу, «Шосте чуття» називається, і дзвонить клієнтка, ну, дівчина дзвонить, каже, я хочу собі заказати пігмент, а скільки він коштує? Я їм кажу, що скільки коштує. Вона каже, я хочу, я от вже голку собі купила, зараз ще куплю собі ручку і зроблю сама собі мікроблейдинг. Ой-ой. Я кажу, як ви можете сама собі зробити? Ну, каже, як? От, бо того, що у нас в місті, звідки ви, десь з Кирового Рогу, чи не пам'ятаю, з якого міста, неважливо. Каже, я собі сама, тому що в нашому місті ніхто не вміє робити мікроблейдинг. А я подивилася в інтернеті, як його робити, я сама собі можу його зробити. Це дуже все легко і просто. Я десь хвилин 20 з нею поговорила, я її намагалась відговорити, врешті-решт... Коли ми дійшли, скільки коштує баночка професійної краски, фарби для внесення, вона каже, ого, то це мені дешевше піти зробити його. Тобто, от, то ось вона так. Думала, що це баночка як гуаш коштує, вона придбає собі, зробить і буде ходити з бровами. Так, тому що насправді, ну, голочка коштує там 10 гривень, наприклад, ручка там гривень 50. А сама цінність – це дійсно фарби цієї, яку вносять в шкіру. І хто хоче зробити перманентний макіяж, я от пораджу всім звертати увагу на роботи, заживші роботи. Мікроблейдинг – я взагалі проти цієї техніки, тому що це 98% – це шрам. Чомусь так зробили, що розпіарили цю процедуру, вона навіть коштувала дорожче, ніж перманентний макіяж, але насправді це первобитна така техніка, я її називаю, тому що коли не було апаратів для перманентного макіяжу, робили такими як голками ще дуже-дуже давно. Тобто потім перманентний макіяж пішов вперед, зробили апарати. Тому я не раджу робити мікроблейдинг, тому що там дуже багато поганих наслідків, це рубці, закапсульовується цей пігмент в такий маленький шрам, і потім це все дуже дорого виводиться лазерами або ревайвінгами і такими вже непростими методами. Тому звертайте увагу, в кого ви робите перманентний макіяж, скільки він коштує, він не може бути дешевим. Тому що вам потім прийдеться або ходити з рожевими бровами, або переробляти вже в майстра, який буде вже нести подвійну таку відповідальність за те, що він переробляє роботу. Тому що переробляти роботу чужу – це так важко, набагато важче. Про що б я ніколи не співала? Не знаю. Я стільки всього хочу заспівати. У мене стільки є класних пісень, які я вже над якими я працюю, що я навіть не знаю, що б я про що не співала. Ну, є артисти, які можуть співати з матюками. Могла б? З матюками? Да. Не знаю, мабуть, ні. Патріотичні пісні. Патріотичні пісні я би співала. Так, ви знаєте, Київ таке специфічне місто, воно не завжди приймає людей, воно або приймає, або відправляє назад, звідки приїхали. І це непогано, це нормально. Тому що Київ – це настільки ритмічне місто, яке не всім підходить по ритму життя, по енергетиці. Мені місто Київ дуже підходить енергетично, і я дуже люблю це місто. Я вважаю, що це саме моє рідніше, і я тут відчуваю себе добре. Тобто мені добре жити в цьому ритмі заторів, в ритмі багато людей. Тобто тут, де не вистачає 24 години, хочеться 27, де можна докупити ще 2 години життя в місті Києві. Але це життя мені дуже подобається. Перша ознака, мені здається, що це в першу чергу внутрішній світ, якась така енергетична сила людини,
Друга ознака, мені здається, що це якийсь такий опит, життєвий опит, який дав дійсно ті якості, які завойовують людей, і увагу, і поряд люди сильні, так, збираються біля таких людей. Сила, сила духу, сила розуму. Розуму, сила волі. Волі, сила посмішки. Ну, і фізична сила теж не забанить. Фізична, так, тому що спорт – це дійсно здоров'я, потрібно його підтримувати. Четверте. Людина мільйон. Четверте, мені здається, це якась фортуна, як удача, тому що удача в нашому житті – це дійсно важлива така складова людини. І вона не зі всіма, на жаль, в ногу. Тому, коли бажаємо комусь здоров'я, ще треба не забувати бажати удачі. І п'яте, що п'яте? Це, мабуть, щастя. Щастя в якихось дійсно так, періодах життєвих, де ангели-хранителі допомагають людині стати людиною на мільйон.